що людська душа дрижить, як море, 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 море. Так було багато, що ми не могли б, не то, що близько, його ховали, скажімо, от як кінець того будинку, а ми близько не могли з Ваню навіть підійти, поцілувати цілі дошки, то ми не змогли. І йшли, отак, об зупинку, пам'ятаю, коло пам'ятника Шевченка, виступали тут всі і так далі. Вчися читати, друже. Для людей, які пройшли це все, для того ж Лук'яненка, Гориня, Чорновола, ну це було важливо. Небо, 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 там є. Ми рідні і не можемо доступитися, значить вже живі на... для людей якусь цінність має. Людська душа дрижить, як море, море.